Сьогодні хочу, щоб наші людські почуття пережили цей момент зустрічі з Богом в зовсім іншому ракурсі, з іншого погляду. Хочу запропонувати вам замислитися над тим, що теж є людське і притаманне священникові. Це є любов. Але перед тим хочу трошки назначити, чому в цьому напрямку, в цьому ключі буду йти. Так як, продовжуючи ту тему свого свідчення, вчора мав справу і до тих пір з ним досить часто консультуюся з однією людиною, не буду ім'я говорити, світська людина, який є 23 роки психотерапевтом, допомагаючи священникам різної форми залежності, духовенства. Він має свою клініку, ця людина. І це не є моралізатор якийсь, це є фахівець. І мова буде йти про те, що він в одній із розмов мене навчив. Або дав мені імпульсу для роздуму над цим. Він каже, як ви думаєте, що потрібно людині для щастя? І ми можемо собі почати перераховувати, так? Якийсь список скласти для щастя. Як запитаєте людей, то вони нам розповідають, що мир, домівка, здоров'я і те, що ми вже говорили. Він каже, давайте зредукуємо це до трьох речей. Що потрібно людині для щастя? І тут уже важче редукувати. Як відмовитися від чогось, що теж є необхідне? Він каже, що для щастя людині потрібно лише ці три. Любити, працювати і відпочивати. Коли ми навчимося це добре використовувати, то ми будемо щасливі. Ви знаєте, що кожна хвороба і кожне явище в світі має свій індекс, міжнародний індекс, тобто позначається буквами і цифрами. Наприклад, хвороба алкоголізму має свій міжнародний індекс. Хвороба СНІДу, СПІД, AIDS, має теж свій міжнародний індекс. Всі ті явища людські мають свій індекс. І в міжнародному індексі визначення щастя говориться так, що щастя, зараз я зацитую, дозвольте мені трошки. Щастя – це є двома простими словами. Це є повна задоволеність своїм життям. Святий апостол Павло пише, велике надбання бути побожним і задоволеним. Велике надбання людини бути побожним і задоволеним. Епштейн, науковець, розпрацьовуючи цю теорію, говорить, що щастя – це бути прив'язаним до мети, а не до людей чи речей. Можемо і будемо роздумовувати над тим щастям, не над таким щастям, про яке я вчора говорив, що псевдо-щастя, а над тим справжнім щастям. З нашої священницької або з християнської точки зору повним щастям є сам Бог. Так. Але ми потребуємо і якісь приземлені земні щастя. Отже, почнімо з першого. Так як говорить цей фахівець, любити, працювати і відпочивати. Що таке любов
і з чим її готують. Знайшов собі таке класне просту тезу любові. Коли Ісуса запитали про найвищі заповіді, то Він відповів, що найбільшою заповіддю є любити Бога всією душею, розумом, серцем, почуттями. І друга найбільша заповідь є любити ближнього як самого себе. Вони є рівні, вони є такі самі. Тобто любити Бога означає любити все, щоб це не було навколо. Без винятку. Де б це не було, яке б воно не було, хто би це не був, означає любити. Любити без умов. Любити Бога означає любити. Не любити Бога означає не любити. Дуже проста аксіома. Так, так, ні, ні. Якщо любиш, то ти в Бозі. Бо Бог є любов. І хто триває в любові, той триває в Бозі. І Бог перебуває в ньому. Там, де любов, там є і Бог. Тому що Бог є любов. Інше питання в тому, що ми розуміємо під словом любов. Надіюся, що кожен з нас у дитинстві, в юності був закоханий. В тій чи іншій мірі. Я пам'ятаю, закохався в другому класі так в дівчину, що пам'ятаєте ті шкільні ранці, такі портфелі, що як рюкзаки вішалися тут, такі вони паршиво виглядали з неякісного матеріалу на таку застіжку металеву. І ми так спорили з одним хлопцем, своїм однокласником, хто дівчині буде переносити портфель з класу в клас, тоді ще переходили з приміщення в приміщення, що ми пірвали її портфель. Потім нас вчителька заставляла його ремонтувати. Ну, а звичайно, ми, діти, не вміли його відремонтувати. Але це була дитяча форма любові. Ми хотіли привернути на себе увагу. Ми хотіли, щоб нас зауважили. Ми хотіли проявити свої почуття. Способом. Це була невинна форма любові. І потім вже людина, коли виростає, то любов, та любов стає іншою. На жаль, любов і значення, і розуміння любові може бути викривленим теж. Але не про це мова. Для когось любов – це є відносне. Для когось добро є злом, для когось зло є добром. Священник, як кожен з нас тут присутній, і кожен священник на світі, покликаний з любові Бога, прошу ці слова зрозуміти і почути мене правильно, ми покликані з любові Бога, до любові Бога і любові до Божого люду. Потрійний характер. Ми Богом покликані як любов'ю, до любові, любові і до любові Божого люду. Це є дуже важливо в нашому щоденному житті, в священницькому. Це дуже важливо у усвідомленні себе, Бога і іншої людини. Ця любов має бути подібною або такою самою, як любов Христа. Якщо вона є неподібна, то це не є любов.
Немає вищої любові або більшої любові, аніж коли ми віддаємо своє життя для інших. От тут варто призупинитися, бо є серед нас маса священників, які настоятелів, пікарів, досвідчених місіонерів теж, які і за кордоном служили, і тут, і з-за кордону тут священники, які працюють, трудяться, стараються, викладають всі свої зусилля, всі свої вміння, а це недоцінюється. І той священник може зневіритися, для кого я це роблю. Та любов може пригасати, притухати. Я тепер собі замовив, знову не судіть мене строго, замовив собі керосинову лампу. Знаєте, як вона діє? Каганець регулюється. Чим більше ти підкручуєш, тим більше буде світла, тим більше буде полум'я, так? Можливо, той принцип самий Бог застосовує по відношенню до нас. Чим більше нас підкручує, тим більше ми маємо палати тою любов'ю. Хоча не забувати про випробування і проблеми, і труднощі, з якими ми на щодень стикаємо, на щодень. Любити Бога і ближнього, почуйте мої сміливі слова. Це означає, що ми маємо вмирати і воскресати заради Христа, церкви, таїнств, людей, свого священства і щастя. Ми не в буквальному сенсі вмирати і воскресати, але в тому духовному вмирати і воскресати. Не може бути і мови про любов до Бога, якщо я маю претензії до когось або до чогось, до ближніх, до настоятелів, до влади чи до самого себе навіть. Немає мови про любов в такому випадку. Дуже велике горе, коли священник дійсно живе так, що він не вміє любити, що він не вміє поважати, що він, в ньому бракує того людського почуття любові. Проста любов до молитви. Дивлюся на декотрих з вас і з великою пошаною схиляю голову на стан, на форму, на вигляд ваших бревіарій. Дозвольте, отче Целестине, щоб я так вказав пальцем на ваш бревіарій. Вибачте мені, так? Але коли дивлюся, як ви його несете, цей бревіарій зідраний. Скільки років ви його маєте? 30. 30 років. Він зідраний, він поклеєний скотчем, але він перегорнений вже тисячі разів. Це є. Це не для показухи. Ви не для показухи його принесли. Ви його завжди з собою маєте. Це є знак любові до молитви. Сутана, яку священник одягає, часом вона є вже така змашена, зідрана і полатана, але вона є знаком любові до Христа, до церкви, до якої ми належимо. Наш засновник святий Вікентій сказав такі слова: недостатньо, щоб ми любили Бога. Треба зробити так, щоб інші його любили. Він це сказав теж у контексті віри. Недостатньо, щоб ми вірили в Бога. Треба зробити так, щоб інші вірили в Бога. Тобто, наше покликання до любові має дуже широчезний спектр. Ми відмовляємося від плотської, сімейної любові заради любові Христа.
заради любові до його нареченої церкви, заради любові, до якої він нас встановлює, кличе, встановлює і посилає. Заради того, щоб нести цю любов, щоб бути свідками тої любові, заради того, щоб бути знаком любові. Горе нам, і треба бити себе в груди, коли ми не знаємо, що таке любов. Найкращим прикладом любові є Діва Марія і святі. Коли ми читаємо життя святих, то що спонукало їх і до героїчних вчинків, і до притаманного їм способу життя? Лише любов. Папа Франциск в адгортації Евангелії Гаудіум пише, що єдиною мотивацією для священника або віруючої людини має бути любов до Бога. Коли вона є правильна, тоді все буде на місці. Знову ж таки той Вікентій де Поль каже, коли Бог є на першому місці в нас, тоді все буде на своєму місці. Тоді все буде мати своє властиве місце. Тоді все буде в гармонії. Бог створив і покликав нас до любові. Отже, використовуючи це слово, пам'ятаємо, що без любові немає ані добра, ані служіння, можливо, вибачте мені, ані священства. Любов до Євхаристії, до таїнств – це є вершина всього того, що Бог хоче переказати людству через нас. Ми є тим дзеркалом відображення Божої любові простому люду, який приходить. Вчора мене отець Андрій заміняв в моїй парафії на Левандівці і каже, о, там такі бабки в тебе побожні, так? Скільки, якщо дивитися на людей, спостерігати за ними, скільки вони мусять вкласти любові в те, щоб там собі вдома залишити дітей чи чоловіка, теплу квартиру чи домівку, прийти до храму, помолитися, бо це є прояв любові. Прояв любові є, коли священник дбає про свою парафію. Вчора мій отець Юзеф Інфлат каже, що я, каже, мав можливість візитувати багато років парафії. І першим знаком, котрий мені зразу говорив про настоятеля і про парафію, було те, в якому стані огорожа біля храму. Так, отже, плот біля храму. В якому стані огорожа перед храмом, в такому стані була і парафія. В такому стані було все інше. Так жив священник. І це є правда. Як священник служить, як священник молиться і управляє службу Божу, вислуговує таїнства, так він любить. Так, такою консеквенцією його любові є те, як він живе. І ще важливий один момент, який теж я собі сам часто усвідомлюю у своєму священницькому житті, тому що, знаєте, ми, місіонери, живемо і брати, котрі є монахами, живуть в спільнотах. Так? І, ну, теж в спільнотах, любов у спільноті – це інше питання, це не для дієцезіальних священників, або теж, хто має вікарія, чи вікарій має свого настоятеля,
теж там питання любові поміж нами. Часом буває, що іскриться, часом буває, що тихо ніхто ні до кого не відзивається, тому що так любляться, що навіть без слів все ясно, так? В лапках. Але ми в спільнотах, коли змушені ми жити, часто буває так, що терпиш того співбрата, найрадше би не був з тою людиною, так? М'яко кажучи. Або відмовився від того. Але мусиш розуміти собі, що таке є братерська любов. І що хочу наголосити, що важливо не те, як ми виступаємо між собою і проявляємо собі ці свої симпатії, часом саркастичні, часом вербальні симпатії, але те, як я проживаю свою любов.